Вітаю вас! Мене звати Тетяна Орлова і це програма «Особливий випадок». Дивіться у випуску. Тіло 7-річного Андрійка знайшли під ліжком. Хто винен у моторошній пожежі у Хмельницькому районі? Відбуваючи покарання за ґратами, умудрилися знову скоїти ряд злочинів. Хто допомагав банді шахраїв обдурювати людей? Непроханий гість в будинок двох братів увірвався невідомий з пістолетом. Чого хотів озброєний злочинець від людей з інвалідністю? Розпочинаємо із жахливої трагедії, яка сталася у селі Тараски Хмельницького району. Там у хаті живцем згорів 7-річний хлопчик. Будинок зайнявся вночі. У цей момент у ньому перебувала родина із 5 дітьми. Із вогню молодшого братика та сестричку на руках винесла середня сестра. У цей час мати кинулася у полум'я рятувати Андрійка. Він так злякався, що сховався під ліжко. Хлопчика шукали до останнього. Думали, що він втік через вікно і сховався. Перевіряли горища хлівів та закинуті хати. Вранці тіло дитини дістали з-під згорілих дощок. Припускають, хлопчика привалила стеля, тому самотужки дитина вирватись не змогла. Що стало причиною займання та у якому стані матір, розкаже Ірина Дідух. Замість хати – суцільне згарище. Та найбільша біда для родини Барабаш – втрата 7-річного сина. Він не вибрався із охопленої вогнем кімнати. Зайнялось вночі, коли сім'я лягла спати. Перший запах диму відчула 17-річна Анна. Вона десь проснулася, чи вона встала, видно, і почула, що щось таке димів по хаті. Да, і вона бігом почала крик, гвалт робити. То це що спаслись, то це не спаслись. Що спасіння таке було. Аня не просто підняла всіх на ноги, вона ще й встигла винести з полум'я молодших братика та сестричку. Та коли роздягнена та боса родина вибігла на двір, зрозуміли, немає середнього сина. За ним в вогонь кинулась мама. Її обличчя та руки – суцільний пухир. Обпекла, бо шукала серед палаючих речей Андрійка. Поверталась за дитиною одною. І я таке зробила, думала спасти, я її не спасла і сама обпеклася. Я там, на тому місці, де дитина спала, я його шукала, я його не знайшла. Я, виходить, його шукаю, лапаю, нема дитини. І я назад вертаюся, думаю, знайду цю дитину. Вже все, вже було пізно, я її вже не могла знайти. От воно вже хватануло на це, на все на мене. Намагались застрибнути до хати і сусіди. Почали лізти тим вікном, хотіли, щоб він в тій кімнаті спав. Розбили вікно тільки туди, а звідти вже таке полум'я, що вже не можна було лізти. Ну, викликали пожежну, ще зразу сюди, як бігли. Я набрала пожежну і набрала швидку медичну допомогу. Приїхали пожежники, почали тушити, ми вже самі нічого не могли зробити. Поки їхали рятувальники, вогонь гасили сусіди. Люди думали, Андрійко втік через вікно і сховався. Тож кинулись перевіряти горища, хліви і закинуті хати. А на ранок перекидали все у тліючому будинку і знайшли обвуглене тіло. Хоч і стеля падала, але зайшли і почали розкопувати. І виявили дитинку там, де було ліжко. Просто впала стеля і його, напевно, через те не могли знайти. З переляку Андрійко сховався від вогню під ліжком, припускають у поліції, і вже вибратись не зміг. Хлопчик загинув внаслідок пожежі, опіків та згоряння частин тіла, а саме голови ніг. Багатодітну родину люди не лишили на вулиці. Знайшли пусту, але пристойну хату. Принесли їжу, ковдри, одяг та взуття. З усіх навколишніх сіл скидаються грішми, щоб новий будинок купити, бо ж їхній відновленню не підлягає. Варіанти пропонують багато. Від 3 до 5 тисяч доларів просять за хати. То стільки грошей ми хочемо назбирати. На протязі тижня намагаємося. 5-річну Соню та 3-річного Олексія зараз доглядає найстарша сестра Анастасія. Каже, вогонь знищив все – банківські картки, телефони, документи і навіть медикаменти, які зараз їм так необхідні. Так мамі, бо мамі руки попечені дуже сильно і ВЦ. Аня на інсуліні, то потрібен інсулін. Бо Аня на це як, внуцький діабет перший тип. Чому зайнявся будинок, мають з'ясувати слідчі. Поки розглядають кілька версій. Несправне пічне опалення та коротке замкнення. Горить квартира на вулиці Гонти. Таке повідомлення отримали рятувальники по обіді після Різдва.
На місце надзвичайної ситуації виїхали 4 спецавтівки та 15 ДСНСників. Як з'ясувалося, зайнялася квартира на 4-му поверсі. Вогонь охопив площу 8 квадратних метрів. Полум'я знищило домашні речі та облицювання стін помешкання. Займання рятувальники загасили. Імовірна причина виникнення пожежі – необережне поводження із вогнем під час куріння. І доки вінничани відзначали свята на дорогах, міста не обійшлося без аварій. Лише за 3 дні 2022-го у Вінниці та на 2 трасах міжнародного значення М-30 і М-21 патрульні поліцейські зафіксували 35 дорожньо-транспортних пригод. На 16 водіїв склали протоколи. Одна аварія із постраждалими. На вулиці Северина Наливайка автомобіль «Шкода Октавія» наїхав на пішохода. Зупиняли поліцейські і водіїв, які сіли за кермо у стані наркотичного чи алкогольного сп'яніння. Із 1 по 3 січня виявили 20 таких. Один із них кермував під дією канабісу та амфетаміну. Його зупинили на вулиці Пирогова. Патрульні поліцейські наголошують – правила дорожнього руху не слід забувати навіть у святкові дні. Не порушуйте громадського порядку, поважайте одне одного на дорозі, дотримуйтесь ПДР та в жодному разі не сідайте за кермо на підпитку. Святкуйте відповідально. Смерть під колесами. На Гніванщині сталася трагічна ДТП. Водій легковика «Рено» збив 51-річну жінку, яка переїжджала дорогу на велосипеді. Від отриманих травм вона загинула на місці. У 30-річного водія відібрали зразки крові для перевірки на тверезість. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Наразі триває слідство. Життя одразу кількох людей обірвалося унаслідок аварії, яка сталася при в'їзді до Тиврова. Там зіткнулися автомобіль «Дачія» та вантажівка. Удар був такої сили, що автівки розкидало по дорозі, а легковик зім'яло, наче папірець. Всі, хто були на момент удару у салоні «Дачія», загинули. А це, за інформацією слідчих, 31-річний водій та 2 його пасажирів. Аби дістати тіла із понівеченого металу, довелося залучати рятувальників. За попередньою інформацією, саме загиблий водій не впорався із кермуванням транспортного засобу. Виїхав на зустрічну смугу руху, де й протаранив ГАЗ-52. Слідством розпочато кримінальне провадження. Та це не єдина автотроща. Цими вихідними одразу 3 автівки постраждали унаслідок зіткнення біля Писарівки. А неподалік Братслава легковик злетів у кювет. На щастя, у цих автопригодах усі залишилися живими. Тим часом із січня зросла вартість реєстрації авто. Все через збільшення прожиткового мінімуму, а відтак і збору до пенсійного фонду. Про це розповіли на Facebook-сторінці сервісного центру МВС. Щоправда, платити більше будуть лише ті, хто вперше реєструє легковий автомобіль. Нагадаємо, із 1 січня прожитковий мінімум для працездатних громадян України становить 2481 гривню. Тож, якщо легковий коштує не більше 409 365 гривень, то власник автівки повинен сплатити під час першої реєстрації 3% від її вартості. Якщо ж авто коштує до 719 490 гривень – 4% від вартості. Якщо ж залізний кінь дорожчий зазначеної суми – то 5%. Увірвався до будинку зі зброєю. У селі Івонівка невідомий пограбував місцевих жителів. Погрожуючи пістолетом, забрав гроші, цінні речі та накивав п'ятами. Опиратися нападникові 2 братів не змогли через інвалідність. Як з'ясувалося, грабіжник уже мав проблеми із законом. Чи вдалося затримати зловмисника – дивіться далі. В балаклаві та зі зброєю в руках. Непроханий гість увірвався в оселю 2 братів близько 10-ї вечора. Кажу, давай гроші. Вони сперва казали, що ні. Я казав, давай. Потім Павло встав з тої сумочки красної, достав гроші. Погрожуючи пістолетом, зловмисник забрав більше 7 000 гривень, мобільні телефони, прихопив цінні речі та накивав п'ятами. Чинити опір нападникові потерпілі не могли через інвалідність. В ході першочергових слідчо-розшукових дій особу зловмисника було встановлено. Та протягом кількох годин працівниками сектору кримінальної поліції його було затримано в селі Буша Могилівського району.
19-річний житель Буші після нападу переховувався у будинку свого сусіда. Там його і застали копи. У молодика вилучили награбоване та два пакети з канабісом на додачу. На даний момент підозрюваного затримано в процесуальному порядку. Теоретичне питання про оголошення йому про підозру за частиною 3 статті 187 Кримінального кодексу України. Розбій. Як з'ясувалося згодом, затриманий і раніше мав проблеми із законом. Мало того, перебував у розшуку через викрадення авто. За грабіж йому світить 12 років тюрми. Та швидше за все до цього додасться і термін за наркотики. Подібний інцидент стався і у селі Каташин, що на Гайсенщині. Там о 5-й ранку чоловік із рушницею увірвався у будинок сусідів. Кілька разів вистрелив і втік. Про напад поліцію повідомила 31-річна потерпіла. У цей час у будинку знаходилося 5 племінників заявниці. 4 із них – неповнолітні. На щастя, ніхто із них не постраждав. На пошуки зловмисника задіяли увесь особовий склад місцевої поліції. Правоохоронці провели аж 2 спецоперації – «Грім» та «Сирена». Встановили, що нападник переховується у закинутому будинку. Кордівці затримали озброєного чоловіка. Він був на підпитку. Рушницю вилучили, нападника помістили до ізолятора тимчасового тримання. 47-річний підозрюваний пояснив, напав на сусідів через давню неприязнь. За хуліганство йому загрожує до 7 років тюрми. Ошукали більше 2 десятків українців на понад півмільйона гривень. Злочинну схему організував 33-річний в'язень, що відбуває покарання за майнові злочини та наркотики у Вінницькій колонії. Діяв не один, а зі спільниками у тюрмі і на волі. Загалом до угрупування входило 7 чоловік. Правоохоронці кілька місяців документували злочинну діяльність організованої групи. Правопорушники під час телефонних розмов представлялися працівниками Служби безпеки одного з банків, після чого вводили в оману потерпілих та отримали доступ до їхніх банківських рахунків. Після чого перераховували грошові кошти з банківських карток на рахунки спільників, які знаходяться на волі. У камерах зловмисників та квартирах підозрюваних правоохоронці провели ряд обшуків. Слідчі вилучили 7 картки, мобільні телефони, банківські картки, чорнові записи із картковими рахунками та прибутками та інші речові докази їхньої причетності до злочинної діяльності. За місцем проживання 2 підозрюваних поліцейські вилучили марихуану та амфетамін. Документування зазначеної групи здійснювалось в межах кримінального провадження, зареєстрованого за статтею 190, частина 3 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Покарання передбачає позбавлення волі від 3 до 8 років. Постраждав через недбальство. 50-річний хмільничанин звернувся у поліцію, бо став жертвою крадія. Чоловік припаркував авто біля районної лікарні із ключем у замку запалювання та пішов у справах. Тим часом невідомий поцупив його мікроавтобус. На розшук викраденого «Мерседеса Віто» орієнтували усі пересувні наряди поліції, що несли службу у місті. Іномарку зупинили на одній із вулиць. Правопорушника затримали, він був п'яний. У поліції відкрили кримінальне провадження. 26-річному крадієві загрожує до 8 років тюрми. Розшукали хмільницькі правоохоронці і грабіжника магазину. Повідомила копів про крадіжку власниця магазину у Мізякові. Як з'ясувалося, 26-річний чоловік розбив вікно та заліз у приміщення. Викрав у магазині продукти харчування та одяг. Слідчо-оперативна група розшукала зловмисника. Ним виявився раніше судимий вінничанин. Йому загрожує до 6 років за ґратами. Суму викраденого майна та нанесених збитків наразі встановлюють фахівці. Із Вінниччини до Одеси пішки та ще й босоніж. Двоє братиків тікали від відчима до бабусі, яка живе у сусідній області. 12-річного Сашка та 6-річного Ваню знайшли за 10 кілометрів від дому. Самотніх дітей на трасі у легкому одязі та без взуття помітили небайдужі водії. Малеча на контакт не йшла, ховалася у кущах обабіч дороги. Тож керманичі викликали поліцію. Копам хлопчики розповіли, що бояться повертатися додому, мовляв, відчим над ними знущається. Правоохоронці зігріли та заспокоїли дітей і розшукали їхню бабусю. Відомо, що родина перебуває на обліку як малозабезпечена. Одеські копи повідомили про інцидент вінницьких колег. Ті одразу ж відшукали родину. Як з'ясувалося, діти проживають у селі Любомирка Ольгопільської громади.
із матір'ю, відчимом та маленькою сестричкою. Виявилося, що діти гралися на подвір'ї під наглядом матері. Коли вона пішла класти спати, їхню сестричку чкурнули до бабусі. Поліцейські відвідали родину та провели профілактичні бесіди. Дільничні офіцери поліції привітали родину із різдвяними святами та привезли дітям солодощі. На сьогодні це всі особливі випадки нашого краю. З вами була Тетяна Орлова. Зустрінемось рівно за тиждень у цей же час на телеканалі «Віта».